українські топові піпл, і сьогодні ми приправимо ваш настрій смачнючим музичним соусом під назвою «Гарчиця». Ви смачнючий соус? Отличніший просто. Зі смаком чого? Сладості. Сладості. Зауважте, що сьогодні в нашій студії гірчиця за новим рецептом. Так, приблизно так писали в таблої, так вже всі встигли це все переписати. Але ми, ну пробачте, вже мусимо заакцентувати увагу на новій вокалісті. Знайомтеся, Оля. Оленька. Оля Діброва. Пацани. Оля Діброва. Новий інгредієнт. Оля Діброва. Ось така вокальна візитівка, друзі. Розкажи нам, будь ласка, як це сталося? Це як в касті, мені здається. Бац, сьогодні я випускниця консерваторії, бац, завтра я вокалістка гарчиці. Як це сталося? Мені позвонив Олексій, сказав, що «Здравствуйте, Ольга, можна з вами поговорити? Мене звуть Олексій Гарчиця». Я так іменно, оп, ушла. А хто це? Ні, такого не було. Ты кто такой? Давай, до свидания. И без не обошлось. Я Леша Гарчица. Да? Оля, здравствуйте. Меня зовут Алексей Гарчица. Можно с вами поговорить? Неправда, я не так говорил. У меня был другой тон. Хорошо, разыгрываем. В общем, в итоге, как про все произошло. Нет, не в итоге. Давайте обновим диалог. Вы можете пригодаться? У тебя слишком строгий голос для вопроса. Алло, здравствуйте. Нет, именно так он и говорил. Давайте відтворим ситуацию. Вы можете эту разговор відтворить? Итак, звонит он. Давай я сыграю звонок. А гудки. Давай. Сыграй звонок. Давай. Так. А, мне же нужно подуть. Звонок. Сейчас. Было такой вот звонок. Готов? Алло, это Оля Деброва, да? Здравствуйте. Меня зовут Алексей Горчица. Я хочу вас пригласить в свою рок-группу. Оля, а что будем играть? Панк или гранж? Преимущественно вальс, я полагаю. Диско-панк. Так и было. И тут ти вдалася. Вона сказала «да». Вона сказала «да». She said «yes». Ми вас вітаємо. Ми вас вітаємо з новою супервокалісткою. Ми тебе вітаємо з новою командою, в якій ти можеш себе проявити в плані музичному. Як склалися стосунки? В тебе куча мужиків навколо. Ти одна, сама, саменька. Ми знаємо, що ти принцеса, але тим не менше. Просто... У меня окружение достаточно, ну, оно немножечко моложе, потому что однокурсники и... И какая у вас разница в Вите? 16 лет. No, shit! Когда ты закончила школу? Какого ты году закончил школу? Тебя еще не было на свете. У нас, в принципе, весь юмор на этом всем построен. Оля, помнишь вот эту песню 92-го года? А, да. Тогда родилась, помнишь? Да. І тим не менше, смаки у вас вже вирівнюються, правильно? Ти до того, як з гірчицею познайомилась, яку музику слухала? Слухала електронічно, мені завжди подобалось. Вже її сторону ми знаємо. Розкажіть вашу, як ви її знайшли? Як ви таке щастя надибали? На самом деле, був рояльчик, мікрофон, і Оля пела кілька пісень. Я це побачив і зрозумів, що треба брати. Я пригласив Олю в студію пообщатися. Тобто, тут же вона в студії ще поіграла на фортепіано, попіла пісні, ми пообщалися. Я зрозумів, що у нас дуже багато спільного. Плюс ко всьому, професіональне вот это всякое. І ти довго збиралася на ту зустріч, на співбесіду? Ні, я проснулася достатньо рано, щоб голос звучав добре, щоб все добре спіти. В итоге я вже не пам'ятаю, що я пела, пам'ятаю, що внутрі було какое-то волнение, потому что... Да, Final Cut пела, да. Вальнула с таким количеством аккордов, которых я еще никогда не буду. А можешь зараз стрижки нам показать, значит, у нас пивбесиде? Пианино есть? А, вот я могу дуть. Final Cut? Давай, только а мы в студии сидим. Крутому звуку. А мы матерые продюсеры, которые вирішують брати. Давай, проверим. Зіброджені брати. You tell me upside down, I feel the love around, baby. У мене зараз голова закружиться. Добре, треба брати. Ми тебе беремо. Ми тебе беремо, так. Хорошо, спасибо. Тут вирішили, що треба її брати. Ну і взяли, в принципі. І мені цікаво, от нова кров, свіжа кров в вашому гурті. Як змінилася ваша творчість після того, як прийшла до вас Оля? Тому що музика з Алоїз була одною, а тепер музика з Олею має бути зовсім іншою. Або вона така сама залишилася? Оля абсолютно другой человек, и поэтому абсолютно другая музыка и абсолютно другое настроение. Может, скорее музыка та же, а настроение у музыки другое. То есть человек же отдает свое внутреннее состояние, и я думаю, Оля, оно немного другое, или я бы даже сказал, совсем другое. Это
Скажіть, коли ми зможемо отримати платівку вже від нового складу гурту «Горчиця»? Где-то к осені, наверное. К концу осені. Полагаю, что где-то так. А до цього концертики, які вас зорієнтуєте, наших людей, тому що всім цікаво. Я от ближайшие то, что концерти. 23 августа вибиться. Юху! В Одесі. І перший виступ як відбувся? З корабля і на бал зразу. Переживала. Через скільки, який проміжок часу? Скільки ти готувалася? Місяць підготовок був дуже серйозний, практично кожен день. Ізнуряючих. Повернемося до перший виступ. Перший виступ. На такій сцені ти ще не виступала. За сценою Crystal Hall, от за цією сценою. Стою в гримерці, нерви, психі. Але цього всього на самом деле не було. Було просто состояние такое, что... От чего я буду нервничать? Если в любом случае это должно было произойти, и эти все какие-то психозы, они только помешают. Я просто собралась, чего сконцентрировала свои чакры. Там всего тысяча человек. И прыгнула. И тут почалося жахливо після концерту. Почали підходити ці мерзотні журналісти. І питати тебе. Давай топ-3 самих дебільних питань, які ти чула після того. Как вы относитесь к однополым бракам? Как вы относитесь к зоофилии? Так це нормальніше запитання. Ну таке. Нормальний вопрос. Тобто інший вопрос. Обычно же стандартне, що, а чому група «Горчиця»? Это у меня все нормально. Язык. І коли було перше виступлення зі мною? Це був топ-рейтинг найбридкіших питань, які коли-небудь задавали до нової вокалістки гурту «Горчиця» до Олі. Але, на жаль, друзі, вони на цьому не закінчуються. У нас є ще парочка, сподіваюся, що ви витримаєте. І взагалі треба набивати руку, мало ли. Тому що, погані журналісти і просто зіваки, вони ж не переводяться. Готові? Так, слухаємо запитання від ваших... просто від людей. Поїхали. Перше запитання. Зі зміною вокалістки до гурту «Горчиця» приєдналися гламур та попса. Від старої альтернативної «Горчиці» вже нічого не залишилось. Чи не боїтеся ви, що з часом ви розчинитесь в дрібних попсових проєктах? Яка нахаба! Попса! Нахаба! Ні, на самом деле, я би сказала, що приєднилась не гламурна попса, а те, хто був на концертах, останніх особливо, приєднився ракешник. Тому що, я достатньо така особо бойка, і можу і головою по фортепіано ударити. Не треба, Вже чи ні? Що? Вже чи ні? Да. А вже були випадки? Да, вже були случаї, коли я в пориві драйва. Ти не боїшся покалічити? Приходиться кожен раз піаніно себе визити нове. А ти зараз сьогодні нас туди будеш скопати? Стадій ефекту дуже трудно зробити. Я не хочу, щоб там щось розбило. Ні, ні в коїм случаї. Добре, поїхали. Обіцяєш? Конечно. Ладно, чекай, ще не обіцяєш, а може два питання. Тебе виведуть з себе, і тут почнеш крошити все нам, всю студію. Поїхали далі. Ваші пісні схожі одна на другу, як дві краплі води. Послухаєш одні два рази, і якось надоїдає. Ви авторами не збираєтесь? Ну так це все так задумано спеціально. Это же... Не будет общей стилистики. Так, звичайно. Не будет этого лейтмотива. Всегда нужно различать стиль и однообразие. В нашем случае это стиль. Ладно, поехали дальше. Алексей говорит, что он не только музыкант, но и продюсер. Почему же о тех проектах, которые он продюсирует, никто не знает? В данный момент я занимаюсь звуком только группы «Горчиця». Власне, я це і хотів сказати, що в принципі тобі цього достатньо. І коли ти... Я не записываю сейчас никакие другие группы, других проектов, как это принято сейчас называть, у меня нет. Ты однолюб. Он только наш папочка. Все в семью, друзья. Все в семью. Як би це не було смішно, але вам зараз доведеться вибрати найкраще запитання, як мінімум, нехай воно буде найцікавіше. Про пісні однакові, мені дуже подобалося, це клас. Класний вопрос. Я согласен. Зараз цей щасливчик отримає... Не на горіхи, як тобі подобати. Не на горіхи, отримає подарунок. Ось такі от ти подаруночки від нас отримаєш, цілу пачку Нескафе 3 в 1, все відразу пити не обов'язково, трохи собі до моменту, коли ти придумаєш іще одне таке собі запитання. Дурне таке собі запитання. Так, і от таку чашку ти так само. Тут цілих 20 стіків. Всі укомплектовані. Аня, пора тобі припиняти оце розводити. Балачки, і взагалі, давайте... Послухаємо. Так, почнемо вже лабати, тому що ви попіпікали, було дуже круто, але ми хочемо такого драйву, який у вас на концертах. Можна? Можна. Якщо ви ще не встигли зацінити оновлену «Горчицю», танцюйте, у вас буде така можливість прямо тут і зараз на сцені MTV. Every shot that I found sounds so wonderful world and they used to be so that I fight through the sky to win a common place from a high level space. Can
music is everything. And I can spread every sound around. I'm feeling walking through my own town. The music plays on my headphones. It plays in body and my blood and bones. It makes me show that my soul scan. And all I do is just love fun. I can't explain any better these. I just can smile so is everything.